Вітаємо усіх наших глядачів на другій матчі чергового дня Кубка Дона Боско. Зустрічаються Вінігрет і Фавор. Некоторые по-белорусски называют их Фавор. Команда Фавор уже не має ніяких шансів пройти одну-другую финала. Тому. До нас долучився клерик Юрій Пашковець, який так само мені буде допомагати вести трансляцію. Спробую. Вельми повольно розпочалася гульня. Футболісти навіть не рухаються, здається. І ось перший удар, поворот. Біжи! Команда Вінігрет сьогодні відказалася від своїх. І їх становиться 1-0. Лідер Вінігрета забиває свій перший гол. Мені здається, не опошній в цьому матчі. Бо хлопці у вогулі забивають шмат. Вінігрет підтверджує, що він з'являється чемпіоном. І одразу бачна перевага. Який сейв робить брамник команди Фавор. І знову опасний момент біля ворот Вінігрета. Там вийшов м'яч, ні? Я б сказав, що тут одне опасне момент. Вельми небезпечно. От одних ворот до других. Бачимо добрий дриблінг від лідера команди Фавор. І дубль від ігрока команди Вінігрет. Лік 2-0. Добре комбінаційну гульню показують чемпіони. Аж ветер свистит, да?
докладний пас. Лік 2-0 на користь Вінігрета, нагадую нашим. Пройшло вже половина першого тайму. Лік 2-0, мені здається. Лідер команди Фавор забиває вельми пригожий гол. Лік становиться 2-1, мені здається. Чи 3? От 2 чи 3? 2. 2-1 і хлопці ще можуть напоследок так добре стрельнуть, обігравши, і утримавши нічю. Тримавши, прошу пробачення. Цікаво наблюдати, я б сказав. А Малік становиться 2-2 копила худкості капітану Фавор замкнув свою передачу, якби вже був 2-2. Между меня смотри. Бадьору за цей гол гульцов Фавор, бачно, що почали більше атакувати. І Малік становиться 2-2. Добрі атаки проводить команда Фавор.
Лік 2-1 на користь команди Вінігрет. Нагадаємо, це перша гульня для Фаура, який втратив шанси на вихід в полуфінал турніру. А Вінігрет після цієї гульні ще має гульню з Савія. Фавия, хотел сказать. Савия. Який прихожий гол на 13. Оформляя Алексей Вышинский. Не все так просто, кажется. Какая почалась гульня? Вельми напружена гульня. Першая полова скончился, лик 3-2 на користь команды Винегрет. Хит-трик Винегрета оформил Алексей Вышинский. Показываем, что все в другой полове. Да, и Евроньюз просит права на трансляцию, но мы не разрешаем. После этой гульни нас чекает команда Мирель и Орлы. Мирель будут гулять другую гульню уже сегодня. Так само нелегко. Яны ж атрымалі 7 ачков, мне здаецца.
І розпочинається другий тайм. Ті тримаються у команди Флавор створить казку. И контратака Флавора. Не удается подвести ближе. О, не хапила пошника пас. Подкат. Санчин предложил вольню. Пас команды Винегрет. Але від Флавор пробує там перешкодити. Лік 3-2. Моцну підтримку.
бороться. Лиг становится 5-2. Ленинград уже отжила себе в Лиг становится 5-3. Так, Кутка одразу 1 по 1 забивает Авар по Ленинград. Так якби їх треба спровоцировать, щоб вони почали забивати. Свободный удар. Лиг 5-3. Осталось 10 5 хвилин. Ленинград пока что выигрывает эту гоню. Олег Хлопцев по вору показывает свой характер. Лиг 6-3 на користь команды Ленинград. 6-3.
Останні хвилини цього матчу підходять вже к концу. Лік 6-3 на користь команди Вінігрет. Дубль оформляет 13 номер Винегрета. Вельми добрая комбинацию. Разыгрывать. Не хапило завершення. Але комбінація проти бачимо, що не перший день гуляють з Вінцем. Просто Вінігрета. Вышел. І з ліком 7-3 отримує перемогу команда Вінігрет. Дякую всім за увагу. У худкім часі розпочнеться трансляція ігри Міріель Орли.